Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги інформаційний випуск дня сьогоднішнього, 22 травня. Сесійні питання, наслідки сулу вирішували засідання Мукачівського виконкому. Обіцяного 3 роки чекають дорога на Пузняківці. Сильні духом спартакіада серед людей з інвалідністю. Культурний форум «Свобода куль». Минулої доби ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишалася складною. Бойові дії тривали вздовж цієї лінії зіткнення. Під час обстрілів 2 наших захисників загинули та 9 було поранено. Наразі всіх поранених евакуйовано до госпіталю, де їм надано кваліфіковану медичну допомогу. За даними розвідки, знищено 15 та поранено 13 бойовиків зі складу російсько-терористичних військ. Поліція Мукачева розшукує осіб, причетних до крадіжок з будинків. Молоді люди, які зафіксовані на відео з камер зовнішнього стеження, можуть бути причетні до вчинення майнових злочинів, які кваліфіковані за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Поліцейські звертаються з проханням до всіх громадян, які володіють інформацією щодо осіб, зображених на фото, телефонувати за номером 102. Про техногенну ситуацію, яка виникла внаслідок суву ґрунту в селищі Кольчино 10 травня цього року та визначення шляхів ліквідації її наслідків – єдине питання порядку денного позачергової сесії Кольчинської селищної ради, заради якого зібралися депутати не тільки місцевого, а й районного та обласного значення. Коли та хто компенсує збитки постраждалим – дивіться в сюжеті. Понад 1 750 000 гривень – орієнтовні збитки постраждалих родин від суву ґрунту у селищі Кольчино, що на Мукачівщині, який стався зранку 10 травня. Я не впевнена, що скоро поможу. А де ви зараз проживаєте? У селі. Я б хотіла, щоб чим скоріше все закінчило. Щоб мені надали якийсь будиночок. Живемо у моїх батьків, хоча б, щоб нам надали те, що ми залишили. Більше нам не треба, лише то, що у нас було, нам досить було, де жити, то і все. Строїтимося вже не потягнемо, просто вже фізично і морально. А я думаю, що хоча б новобудову. У нас там дуже небезпечно. Там зрушився 2-й етаж із місця, стіна упала, і там вже, якщо чесно, вже і страшно знаходитися в тому районі. Перебувати та жити у зоні суву небезпечно. Це підтвердили фахівці Закарпатського гідрогеологічного центру Львівської геологорозвідувальної експедиції. Сув техногенного походження. Він сформувався у масиві непридатних для промислового використання відвалів гірських порід. Останні накопичились на гірському схилі в результаті господарської діяльності підприємства з видобутку та переробці андезиту в якості сировини для виготовлення будівельного штебеню. Означеним підприємством на даний час володіє філія «Кіровський спеціалізований кар'єр» державного підприємства «Закарпатський облавтодор». Існує загроза повторної активації суву. Саме для обговорення техногенної ситуації у селищі Кольчино та шляхів ліквідації наслідків суву зібралися депутати Кольчинської селищної ради на позачергову сесію. Проте долучилися й чиновники районного та обласного рівня. Напечатана об'ява в газеті, де ми маємо видержати місячний термін про те, щоб знайти фірму, яка буде робити експертно-грошову оцінку матеріальних збитків. Тобто, я думаю, що ми 18 числа до кінця дня будемо мати вже, а 19 зранку будемо мати вже фірму, яка буде визначати ці збитки. За кошти селищної ради буде розроблена проектно-кошторисна документація для фінансування розгрузки суву та вивезення ґрунту. Потребує компенсації саме з обласного бюджету, тому що ми, на жаль, не потягнемо компенсацію. Що на нашій черговій сесії, яка буде згодом, звернутися до Кабінету міністрів для того, щоб допомогти нам на цьому питанні. Знаєте, знімати вину із цих підприємців я би не хотів. Вони мають, як кажуть, брати саму активну участь у відшкодуванні всіх цих процесів. Аби попередити подібні ситуації, депутати вирішили ініціювати перевірку усіх кар'єрів на території селищної ради. Є потерпілі люди, яким треба негайно надати і піти на зустріч, і допомогти. І є кар'єр, який з одного боку говорить, як він працював, він не мав працювати, але як тоді буде наповнюватися бюджет,
коштами, якщо він не буде працювати, і все ми позакриваємо. Інша справа, що цей кар'єр, чи це облавтодору, до облавтодору відноситься, коли вони заробляють кошти, вони зараз мають думати, як це максимально взяти на себе, як кажуть, більшу долю на себе на ці розходи. Винити тепер когось кар'єр і будемо чекати, давайте 20 років винити. Якщо у них немає ліцензії, їх завтра закриють. Що ми в них починаємо? Що ми де будемо чекати? Ми маємо всі в місті, обласна адміністрація, районна адміністрація, всі прийняти рішення і допомогти людям. 10 підпунктів покрокового алгоритму вирішення ситуації, яка виникла внаслідок СУВу, включило рішення Кольчинської селищної ради, яке одноголосно підтримали всі депутати. Підтримку обіцяли і районні, і обласні чиновники. Спільними зусиллями планують допомогти постраждалим, аби люди не залишилися сам на сам з бідою. Результати першого кварталу 2018 року затвердили члени виконавчого комітету Мукачівської міської ради на черговому засіданні. Також зарахували юних мукачівців до освітніх закладів та прийняли інші, не менш важливі рішення. Детальніше – Ірина Ковальчук. Понад 610 мільйонів 310 тисяч гривень – обсяг реалізованої продукції підприємствами, а їх у місті 1926. Середній розмір пенсії мукачівців – 2145 гривень, а середня зарплата у місті – 7290 гривень. Для порівняння, в області – 7130 гривень. З підсумків виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачева за перший квартал 2018 року стартувало чергове засідання виконкому Мукачівської міської ради. Будівельними організаціями міста за звітний період виконано будівельних робіт на суму 16 мільйонів 809 тисяч гривень. Транспортними автомобільними підприємствами міста за січень-березень 2018 року перевезено 175 тисяч 200 тонн вантажів. Пасажирським транспортом за цей період перевезено 1 мільйон 452 тисячі 500 пасажирів. 6314 мукачівців у першому кварталі отримали різні види соціальних допомог на суму майже 34 мільйони гривень. Дохідна частина міського бюджету за січень-березень 2018 року – понад 296 мільйонів гривень. У порівнянні з аналогічним періодом 2017 року видатки міського бюджету збільшилися на 44,1 мільйон гривень або в 1,2 рази. Члени виконкому проголосували за зарахування 486 дітей до дошкільних навчальних закладів міста. Разом з ними загалом вже їх 614 та 979 дітей до перших класів. Загалом школи Мукачева можуть розмістити 1140 першокласників, тобто резерв складає 161 місце. Варто нагадати, прийом заяв продовжено до 31 травня. ЗОШ номер 3, 4 та 16 наразі перевантажені, тож будуть вирішувати питання з батьками про переведення до закладів за місцем проживання. Розглянули й інші питання у справах дітей. Зокрема, про тимчасове влаштування дитини, яку 1 травня підкинули у вікно життя ОДЛ, оскільки вже з'явилася сім'я, яка виявила бажання її всиновити. Виділили й кошти для матеріальної допомоги. 12 мешканців Мукачева на загальну суму 302 тисячі гривень 660 гривень. Схему організації дорожнього руху у центрі міста по вулиці Івана Федорова затвердили відповідним рішенням. Так, графік роботи боларда, електромеханічного обмежувача руху до пішохідної зони у режимі «рух дозволено» буде з 6 до 10 години ранку та з 18 до 22 години ввечері. Загалом члени виконкому розглянули 21 питання порядку денного. Триває спалах кору серед учнів загальноосвітньої школи села Чорна Тиса Рахівського району. Станом на 21 травня загальна кількість інфікованих школярів – 75 осіб. У всіх хворих зареєстровані легкі та середні форми захворювання. Один учень перебуває в інфекційному відділенні Рахівської лікарні. За оперативними даними, по селі Чорна Тиса з початку 2018 року зареєстровано 99 випадків кору. По Рахівському району за аналогічний період зареєстровано 198 випадків захворювання. Медико-профілактичні заходи тривають. Батьківщина наполягає на негайній ревізії закупівлі ліків за державний кошт у 2015-2018 роках, а також на скасуванні законів, які дали можливість шахраям маніпулювати державними коштами при закупівлі ліків для України. Про це лідер фракції Юлія Тимошенко наголосила під час виступу з парламентської трибуни. Ситуацію із шахрайськими схемами під час закупівлі ліків, які аферена навколо знищення банківської системи України, Юлія Тимошенко вважає частиною плану руйнації нашої держави –
через зовнішнє управління. Парламентарій також зазначила, що онкохворі діти та тяжкохворі українці позбавлені лікування, тому що ліки поставляються до України невчасно, а термін їхньої придатності є частково простроченим. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у випуску новин за 22 травня. Лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко закликає негайно скликати засідання РНБО і створити окремі міжвідомчі групи з розслідування причин масових отруєнь дітей. Масове отруєння дітей в Черкасах, масове отруєння дітей в Новомосковську, масове отруєння дітей в Миколаєві, розпилення невідомої речовини в школі Харкова. Це яка реформа – медична чи освітня? Що це взагалі таке написала політик? На її переконання, проти українських дітей здійснюється якийсь системний терор, але всі кругом мовчать. Винних немає, речовину не встановлено. Наслідки невідомі. В Україні вступили в дію нові вимоги до виписки рецептів на усі ліки, крім наркотичних та психотропних, та медвироби. Головні зміни стосуються нормативного регулювання впровадження електронного рецепту. Поки електронний рецепт поступово впроваджується, лікарі заповнюватимуть нові поля на паперових бланках. Крім того, нові правила дають право виписувати рецепти лікарям, які здійснюють медичну практику, як фізичні особи-підприємці. Червоний штамп, вартість підлягає відшкодуванню, замінено на нове додаткове поле у рецепті «Джерело фінансування». У ньому мають зазначити назву урядової або муніципальної програми для пільгового відпуску лікарських засобів. Це поле в електронному рецепті дозволить чіткіше контролювати виконання урядових та регіональних програм. В початкових класах замість табелів учням видаватимуть свідоцтво досягнень. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич заявила, що у новій українській школі хочуть відмовитися від слова «табель», бо значення слова «табель» – це відомість або список, а школа має надавати учневі та батькам розгорнуту характеристику про досягнення дитини. Завдання такого оцінювання – розкрити потенціал кожної дитини, підтримати її і надихнути навчатися далі. У зразку свідоцтва досягнень ми можемо побачити, що оцінюватимуться також і особисті досягнення. Серед них ставить питання про нове незрозуміле, доброзичливо ставиться до оточення, знаходить успішні шляхи вирішення проблем, бере відповідальність за свої дії, висловлює власну думку щодо прочитаного тощо. 23 та 24 травня 2018 року у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке через калібрування ваги на словацькій стороні тимчасово буде припинено оформлення та пропуск вантажних автомобілів. Роботи триватимуть в період з 8 до 12.00 середньоєвропейського часу. Зокрема, 23 травня буде припинено пропуск транспорту на в'їзд в Словаччину, а 24 травня – на виїзд зі Словаччини. Обмеження не стосуватимуться пасажирського напрямку, повідомляють в Головному управлінні ДФС у Закарпатській області. В Україні діятимуть нові правила при розмитненні авто. Законопроект номер 5470-д, який був прийнятий Верховною Радою ще у кінці лютого поточного року, отримав підпис президента. За нормою нового закону, при пригоні авто вимога надати сертифікат відповідності ще на кордоні скасовується. Мова про документ, який засвідчує те, що транспортний засіб відповідає нормам Євро 5 або 6, без яких пропуск автомобілів на митну територію з метою вільного обігу, тобто для розмитнення, не допускався. Сама сертифікація не скасовується, але ліквідується парадоксальний момент, коли на авто, яке ще не заїхало в Україну, потрібно було отримати документ, який видається лише на території держави і за наявності автомобіля. Тепер же можна буде законно ввести авто без надання сертифікату на кордоні, а отримати його вже перед митним оформленням, тобто перед самим розмитненням. Обіцянка-цяцянка. Так говорять жителі Мукачівщини про дорогу Кольчино-Пузняківці. Цю дорогу добре знають і мукачівці, а також жителі довколишніх населених пунктів, адже приїздять сюди на відпочинок. У минулому році автошлях почали ремонтувати. Проте зробили всього кілька кілометрів у межах селища Кольчино. У якому стані дорога зараз та чи дороблять її у цьому році, знає моя колега. Ось до цієї межі від з'їзду з траси Київ-Чоп до пекарні у селищі Кольчино відремонтували минулого року дорогу. А далі – суцільні ями та вибоїни, які для водіїв та їх автівок – справжнє випробування. Ями. Дуже тяжко. Дуже великі ями. Дороги не наладжуються. Пізняківці і вище туди. Всюди такі дороги, всюди. Визниця, Пізняківці, Кольчино, Клиновець. Сюди. Дуже часто ремонтую і... А що робити? Нічого. Збираю пані. Пані, ви самі бачите.
І що зробиш? Їздили фури і не дали за себе знати. Тому що, особливо, якщо водичка, ловушка, то однозначно. Ями дошкуляють не тільки тамтешнім, а й любителям сезонного відпочинку. Адже тут туристично-рекреаційна зона. Крім гостей краю, жителі Мукачева та сусідніх сіл на вихідних їздять сюдою відпочивати на річку Визниця. Минулого року з'явилася надія. Дорогу Кольчино-Пузняківці почали ремонтувати, але так і не закінчили. Минулого року зроблено дорога Кольчино-Пузняківці з проєктної документації 16,4 кілометра, замовником якого виступила селищна рада, зроблено 3,6 кілометра. Селищний голова каже, тиждень назад спілкувався з підрядником, який виграв тендер минулого року. Наразі везуть техніку і будуть проводити поточний ямковий ремонт на румунському кордоні, а потім обіцяли продовжити в Кольчино. Зараз я не можу сказати точну вартість проєкту, вона складала минулого року 47 мільйонів з лишнім, але тепер ми дали кошторисну документацію на коректировку. Червень вже проведемо якесь часткове фінансування, щоб вони розпочали вже роботи. Ну і чекаємо, можливо, в кінці року ще буде додаткове якесь фінансування. Тому ми будемо направляти, бо цю дорогу треба робити. Ми знаємо, що це нова буде економічна така складова для розвитку районів. Навіть отримали гроші вже. І саме на частину цієї дороги це буде відновлений мост в Кльочках і ділянка там, де є такий величезний трубний перехід, туди водовідведення йде. 43 дороги на балансі Мукачівської РДА. Більше з них потребують ремонту. Сергій Гайдай запевняє, що в цьому році значна частина буде відремонтована, оскільки отримали у 10 разів більше коштів на відновлення автошляхів Мукачівщини, ніж у минулому. Країна можливостей. Саме так називають Сполучені Штати. Але так думають не всі. 62% усіх охочих українців виїхати за кордон з метою тривалого перебування обрали Польщу. Із величезним відставанням на другій сходинці – Чехія – 12%. До трійки країн, куди перебрались жити українці, потрапила Німеччина – 11%. Щодо США, то лише 6% українців прагнуть виїхати саме в цю країну. Радує лише те, що кількість громадян, які хочуть покинути Україну – зменшується. Півтори сотні людей сильних духом з'їхалися у Хуст на ювілейний 10-й міжнародний особливий фестиваль «Долина нарцисів». Проходив він впродовж 2 днів за участі представників 3 країн – України, Литви і Білорусі. У рамках фесту традиційно відбулась спартакіада та гала-концерт людей з інвалідністю. Усі подробиці в сюжеті Вікторії Василенець. Традиційно в травні в Хуст з'їжджаються ті, хто сильний духом. Єдиний на Закарпатті та чи не єдиний в Україні міжнародний фестиваль для людей з обмеженими можливостями під назвою «Долина нарцисів» провели в 10-х. 147 учасників як з різних куточків України, так і з-за кордону, Литви та Білорусі зустріли себе продемонструвати свої таланти. Захід покликаний інтегрувати людей з інвалідністю у суспільство через розвиток їхніх умінь та здібностей. А це вкрай необхідно, переконані організатори. Їм потрібна підтримка, бо нема ніде такої підтримки. Так як я завжди звертаюся і до Верховної Ради зверталася, і до депутатів зверталася, щоб дійсно допомогли для таких людей. Вони дійсно показують своє майстерство, бо не можна ніде, вони не можуть ніде показати. Щороку охочих потрапити на особливий фестиваль все більше. Ми приїхали з Одеси, діти вже беруть участь кілька разів. В цей раз ми підготовили нові номера і будемо їх показувати. Діти дуже готуються до цих мероприятий, для них це життя, вони дуже стремляться до висотам. Їм це дуже подобається. Я думаю, об'єднати людей з інвалідністю, інтегрувати їх в суспільство, показати, що вони не тільки такі самі, а й, можливо, мають багато талантів, які цей фестиваль допомагає розкрити. Класний заход, і думаю, що таке потрібно робити частіше. Це спілкування, це знайомиться люди між собою.
якийсь обмін інформацією і показати себе, представити своє місце. І ми в Очакові написали пісню про хуст, про тису і про цей чудовий фестиваль, який називається «Долина нарцисів». І прибалти, і білоруси приїжджають, і, будь ласка, кажуть, і німці, і чехи будуть. Я думаю, що це буде міжнародний фестиваль і дуже славний, тому що тут правда, тут душа, тут сонце, тут, як мої пісні сказано, місто щастя й надії. Учасники сильні духом не стримували емоцій, вважають, що це найкращий спосіб проявити себе. Неймовірна кількість номерів і дивовижне їх виконання нікого з присутніх не залишили байдужими. 10-й фестиваль дійсно проходить у нашому місті і приємно він також проходить у рамках святкування Дня міста. Щиро вітаємо вас на нашій чудовій закарпатській стрибній землі, на нашій дивовижній казковій хущині. Особливе свято, як завжди, подарувало безліч позитивних емоцій та вкотре наголосило на необхідності його проведення. На Закарпатті триває культурний форум «Слобода культ». В рамках проєкту цими днями пройшли інтерактиви, присвячені відомому поету та філософу Григорію Сковороді. А цільовою аудиторією стали дітлахи. Тетяна Легеза продовжить. Це Чорнухи, звідки Сковорода він народився. Тут 72 роки живе Сковорода і 72 позначки роки ось до кінцевої його мети села Сковородинівка на Слобожанці. Ви маєте отримати свою місію, ну, наприклад, ви маєте мою місію. Це ваша місія? Свобода. Дорожче за будь-яке золото. О, то ви сьогодні, ваше завдання на сьогодні отримати свободу. На такому полі мандрівець через філософію Сковороди науковці в ігровій формі розповідають, що мандр не тільки спосіб побачити щось нове, але й пізнати самого себе та свою країну. Це абсолютно сучасний філософ, який дає відповіді на наші актуальні запитання. А от як можна стати щасливими, показують за допомогою ігор та байок Сковороди. Ці паперові картонки, що зовні нагадують коробки для платівок, насправді засіб вивчення філософії поета. Крізь невелику шпаринку потрібно вгадати тварину. Так, це ось так. А потім сидіть, на чому ми будемо? Вовк. Вовк точно. Не чи можуть дружити вовки і собаки? Якщо собака охороняє стадо вівців, собака охороняє, а вовк, власне, хоча він не дуже подібний до собаки зовні, та, це, в принципі, одна природа, але чи можуть вони дружити, тому що в них абсолютно різна мета в цьому житті. За словами Тетяни Пилипчук, такі ігри цікаві не одним лише дорослим, а й у першу чергу дітям. Сковорода, він надзвичайно актуальний сьогодні, тому у нас будуть лекції, які будуть розповідати, як Сковорода навчав. Адже він пропонував не передавати знання, а розвивати навички. Це дуже актуально сьогодні, да? Це такі новітні тенденції освіти. Усі ці локації підготували у рамках форуму «Слобода. Культ», за допомогою якого закарпатці знайомляться із культурою Слобожанщини. Сьогодні фестиваль, неважко здогадатися, присвячений філософу та поету Григорію Сковороді. Його вислів «Світ ловив мене та не впіймав», знають у всьому світі та донині цитують. Він був різносторонньою особистістю, тож і нині у список інтерактивів входять і співи, тут водять хороводи та майструють кобзу. А також розмальовують керамічний посуд та писанки. На Харківщині, розповідають майстрині, ось уже чверть століття діє клуб, де усіх охочих вчать писанкарство. Не виключно перед святом Великодня, а й повсякчас. Звичайно, це квітковий орнамент, бо ми, українці, завжди тягнемося до чогось прекрасного. Так? І взагалі такі тарілочки, які можна придбати в любу оселю на подарунок. Зараз дуже це модно, як коли йдуть, не купують там якісь китайські сувеніри, а хочуть щось авторське придбати для якоїсь близької людини. Тому і, звичайно, ці тарілочки, які можна прикрасити любу оселю. У нас існують гуртки для дітей, також в художніх школах зараз ми вивчаємо наше народне мистецтво. За словами кураторки Ірини Магдаш, подібні локації та методи роботи вже апробовані у Харкові. За таким форматом працюють у музеї Сковороди, і він повністю унікальний, хоча б тим, що допомагає дітлахам пізнавати світ у відповідності до їх розумового розвитку. Тут, зараз, це просто гра і забава. Тому що з дітьми треба говорити мовою, яку вони розуміють, і яка їм найцікавіша. З дітьми треба говорити про серйозні речі через забаву і через гру. А вже 26 травня на закарпатців чекають наукові пікніки у Совиному гнізді. Там харківські науковці розповідатимуть дітям про біологію та медицину. Обіцяють показати цікаві досліди та провести малечі екскурсії центральною виставкою візуальної програми форуму.
Вихідними у світі відзначали День музеїв Закарпаття. Також вже традиційно долучилися до святкувань і в обласному центрі практично всі культурні заклади запрошували на безкоштовні екскурсії та розважальну програму. Як це було, розкажуть мої колеги. Кого помічали? Молодець, пасічника. Помічники були будуть. Вони зберігають пам'ятки природи, матеріальне та духовне надбання, а ще допомагають зрозуміти наших предків та краще їх пізнати. І кажемо з упевненістю, плануючи поїздку до іншого міста, перше, на що звертаємо увагу – музеї. Музеї – це місце, де можна поєднати відпочинок із вивченням історії. Це місце, де експонати у нашій уяві оживають. Песик грає? Добре. Не вірю. Отже, щоночі все в музеї оживає? Так і є. Загалом тільки в Україні є близько 5 тисяч музеїв. Із цього числа схожих на сканси тільки 5. Наш музей нараховує 13 хатинок, які показують традиції та звичаї кожного району Закарпаття. А ще локації, без яких життя народу важко й уявити. Це громадські та господарські споруди. Церква, школа, корчма, кузня, технічні споруди, водяний млин і так далі, без яких не могло обійтися жодне село. Окрема локація біля оборогу, де зберігалися сіно, теж там прикрашено. В одній з таких локацій, в корчмі, спеціально до свята Дня музею підготували дегустацію закарпатських екопродуктів – сири, м'ясні вироби та, звісно, вино. Погори всіх повні, да? Продукти від закарпатських сироварів екологічні та, що найголовніше, смачні. Щоб сквашувати цей сир, не скажу, що це є. Але та, якщо я хочу варити сир, то за день до того ввечері треба попрацювати. Користується коров'яче молоко. Що важливо, є це тільки порода бура карпатська. Специфіка самого смаку. Сама фізіологія тварини, що тварина їсть, що вона п'є, в якому середовищі вона проживає. Поза як цей рік оголошено роком гастрономічного туризму, то в багатьох музеях України культуру пізнають і через їжу, зокрема. До прикладу, за словами Олександра Коваля, у Львові також запровадили таку практику. У музеї Шевченківський гай, це хвилин 20 від центру Мішки, да, міста Пішки, якщо пройти, там теж є подібні гастрономічні дегустації, презентації, де можна відчути Карпати на смак. В Україні досить багато заходів проводиться з метою демонстрації культури через їжу, традиційну їжу, натуральну, не індустріальну, не те, що ми їмо в супермаркеті, а те, що виробляють виробники локальних регіональних продуктів. І жоден музей не музей без легенд, над якими після відвідин ламаєш голову, що правда, а що таки вигадка. Про привид, який там да, водиться. Про да, про жіноча. Що дочку короля замурували через її зраду. Правда. Да, правда. Не знаю, я не вірю в це. А допомагають дізнатися різні цікавинки екскурсоводи, які і відкривають нам історичні подробиці, про які ми не знали, і в яких є свій улюблений музей. Мукачево, однозначно. Я патріот свого міста. Пан Богдан продовжує. Екскурсії із задоволенням проводить ледь не кожні вихідні та на свята. Коли є переважно така сезонна робота, різдвяно-новорічні свята, травневі свята, влітку, вихідні, переважно вихідні, субота, неділя. Бачите, легенди, історії про привидів, історії те чи інше, утворення замків, утворення фортеці, будування. Оце дітям таке більш-менш, думаю, цікаво, особливо 4 клас. А якщо мова про юну категорію слухачів, дітей, то конкурси – обов'язкова частина культурної програми. Ми рахували сходинки, коли йшли до замку. 96! 96! 96! 96! І хоч до десятки найкращих музеїв світу, серед яких Метрополітен-музей Нью-Йорк, США, Паризький музей Орсе та новий музей Акрополь в Афінах, не потрапив український, кожен музей і наші також унікальні, цікаві та відвідувані. Дякую. Декстер, з поверненням! Привіт, Декс, друже. Без образ, гаразд? Ти! Лоуренс! Ти бачив? Бачив, що він зробив? Хто еволюціонував?
Я. Хто еволюціонував? Я. В Ужгороді вперше поєднають біг із прибиранням сміття. Новий вид спорту – плогін – вже встиг здобути авторитет в Європі. І от тепер вже і на Закарпатті можна буде і тіло в тонус привести, і навести лад на певній території. Перший плогінг в Ужгороді відбудеться 2 червня. Маршрут пролягатиме через Боздоський парк, де учасники забігу одночасно спробують прибрати побутове сміття з метою привернення уваги до ситуації забруднення міського парку. Основа плогінгу, як тренування – це біг, до якого додають інші рухи тіла. Вигін, присідання, випад і стретчинг, під час яких підбирається сміття. Таким повідомленням ми завершуємо підсумковий випуск програми «Час» за 22 травня. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Виставка картин «Безмежність еволюції». Робота на будь-який смак. Ярмарок вакансій. Ще більше новин ви знайдете на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. Гарного вам вечора. Побачимось.